Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Говорячи про те, що ми бачили 23-24 червня, так, оцей так званий заколот Пригожина чи Марш справедливості, як він його називав, багато хто каже, що ну от замах був на рубль, удар на копійку. Хтось каже, що ні, знаєте, результат ми ще побачимо, наслідки так, от цього так званого заколоту. Як вважаєте ви, чи справді нам варто очікувати на якийсь результат, але він зараз відтермінований? В будь-якому разі якісь висновки з цієї історії всіма будуть зроблені. За великим рахунком, найголовніший висновок, який має зробити російське керівництво, російська держава, пов'язаний із тим, що створення будь-яких парамілітарних військових утворень, озброєних поза межами держави, воно загрожує стабільності навіть такого диктаторського режиму, як режим Путіна. Очевидно, що Путін, він щиро був певний, що він може створити щось, що буде озброєною альтернативою російським збройним силам. Однак це завжди буває в диктатурах, принаймні в диктатурах такого типу, яку ми спостерігаємо в Російській Федерації. Сам прийшов до висновку, що автономна воєнна сила, вона загрожує стабільності в його державі. Те, що Путін ще напередодні путчу Пригожина підтримав рішення Міністерства оборони Російської Федерації про те, що всі воєнні формування мають перейти на контракти з Міністерством оборони, ще раз говорить на користь такої версії. З іншого боку, саме це рішення могло стати не причиною, а наслідком. Наслідком того, що у вищому політичному і воєнному керівництві Росії почали усвідомлювати, що треба позбутися Євгена Пригожина і його надмірної воєнної силової автономії. Ну, здається, зараз вони все-таки не позбуваються його. Ну, як мінімум, ми пам'ятаємо, що зазвичай от такі заколоти під час диктатур мають завершитися або знесенням цих диктатур, або знищенням заколотників, так? І зазвичай все це ще й публічно відбувається, так, оці масові страти. Як ви гадаєте, а от чи справді можна говорити, що от після того, що ми побачили, так, після 24-го саме червня, що певним чином змістилися полюси тяжіння в Росії? Ви ж, думаю, бачили цю таку нібито аналітику, що всі побачили, король голий. Я думаю, що головне, що відбулося, що Вагнер перестав бути самостійною силою на російській політичній сцені. Очевидно, що ми побачили слабкість російського режиму. Але знову-таки, для того, щоб усвідомити, як ця слабкість буде використана і самим режимом, і його опонентами, якщо вони взагалі існують, внутрішніми опонентами, потрібно, щоб пройшов час. Можливо, що навпаки, ця історія призведе до зміцнення путінського режиму, до того, що стане зрозуміло, які саме ділянки є вразливими, від кого з представників еліти варто позбутися, а кого, наприклад, посилити. Ну, ми, до речі, вже бачимо перші висновки з цієї історії. Це те, що, як сказав очільник Росгвардії Золотов, Росгвардія тепер отримає танки і інше тяжке озброєння. Тобто Путін вирішив перетворити на преторіанську гвардію не Вагнер, а якраз Росгвардію. І, до речі, я думаю, що Пригожин, який претендував на те, щоб його банда була преторіанською гвардією Путіна, зазнав тут серйозної поразки. А от наскільки вдасться Путіну створити таку гвардію, наскільки ця гвардія буде лояльна до нього, наскільки взагалі вона може захищати його від якихось непередбачених дій інших силових структур, це покаже тільки історія. Так, і вже ж є ці порівняння, знаєте, коли Росгвардія, яка буде озброєна танками, має захищати саме диктатора, так, от саме Путіна, то ми таке вже бачили в інших диктатурах, і це трошечки пізніше відбувається, ну, під час їхнього правління. А от якої думки ви притримуєтесь щодо того, чи був Пригожин самостійним в тому, що він робив? Багато хто вважає, що, ну, мав хтось його чекати в Москві чи в Пітері, хтось мав йому дати відмашку, так, Женя, от зараз можна починати. То, як ви вважаєте, можливо, є якісь спільники, а ми просто їх ще не побачили? Я думаю, що говорити про самостійність таких фігур Пригожин було б дивно. Очевидно, що дії Пригожина координувалися навіть не з якоюсь групою там військових, а з певними відомствами. Ця історія могла бути використана головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, його вічному протистоянні з самим Міністерством оборони і насамперед з Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Очевидно, що метою всіх цих дій було саме послабити опонентів у оточенні Путіна. Я б хотів звернути вашу увагу, що ніхто в цьому оточенні не думав про удар по позиціях особисто Путіна. А всі хотіли, щоб Путін виконав певні кадрові рішення, які потрібні клану. Одне кадрове рішення пов'язане із фігурою Пригожина,
який мав бути усунутий з точки зору Шойгу, Герасимова, інших військових і, очевидно, політичних керівників Росії, було протилежне кадрове рішення усунути Шойгу і Герасимова. Ну, це ж не секрет, про це вголос говорить президент Лукашенко, коли розповідає про свою так звану посередницьку місію. Так що ось ці амбіції зіткнулися навколо трону. Це така звичайна феодальна історія навколо трону. Однак, з точки зору Пригожина, вона була позбавлена сенсу вже з того самого моменту, як Пригожин виявився нездатним захопити у заручники міністра оборони Російської Федерації, начальника Генерального штабу Збройних сил Росії. Так, так, він сам про це говорив, що вони втекли, так, що от спочатку вони хотіли, здається, роззброїти чи взяти під контроль Вагнера, і тому він був змушений. Ну, і ще він говорив про ракетний удар по одному з таборів, продемонстрував таке не дуже переконливе відео цього. А от, добре, ну от зараз мають відбуватися якісь репресії, мають відбуватися якісь чистки. Параноїдальний диктатор, дивлячись на те, що от як він перелякався навіть, так як перелякалося його оточення, пам'ятаємо, там всі вони писали, ну не всі, але багато писали, Боже, храні Росію, ну такого ми ще не бачили, так, здається, за всі часи його правління, то далі ж мають бути репресії, чого ви тут очікуєте? Подивимося. Можуть бути, а можуть вони бути відкладеними. Політика така річка не відбувається за 24 години. І якщо ти, звичайно, не є сам учасником подій. Пам'ятаєте знаменитий переворот, останній спробу воєнного перевороту? Ергенекон, часів Ердогана. Там вже були масовані репресії, але вони відбувалися місяцями, а не днями. Так, 100%. І більше того, є ж така теорія, що от коли Путін записав оце своє звернення, там, де він не згадує ні Вагнер, ні Пригожина, ну, мається на увазі, це перше, так, екстрене звернення до російського народу, що це було також пов'язано з тим, що, ну, він взагалі-то до кінця не впевнений, а хто заколотники. Ну, не тільки тому, що він ніколи не згадує своїх ворогів, там, як Навального, а просто тому, що там можна підставити різні-різні імена. Зараз ми побачили Лукашенка, так, він просто зараз його зірковий час, він багато всього розповідає, як він рятував, що він рятував. З одного боку, не називайте мене героєм, з іншого боку, ну, звичайно ж, він герой. Вагнер в Білорусі, тобто ті самі заколотники, які ледве не скинули Путіна, хоч, можливо, і не намагалися цього зробити. А які тут небезпеки? Ми не знаємо, чи Вагнер в Білорусі. Це ж теж абсолютно припущення. Ми живемо в інформаційному світі, в якому немає реальної інформації. Можливо, в Білорусі Пригожин. Де будуть вагнерівці, що з ними буде, ми не знаємо. Якими будуть правові застави їхньої засади їхнього існування на території Білорусі, ми теж не знаємо. Лукашенко говорить про тимчасовий період такого перебування, так що зараз важко про щось говорити. Я думаю, що це вже взагалі тема, яка вже зійшла з перших шпальт. Ні, я розумію, про що ви кажете. Просто тут дивна ситуація, так, коли заколотникам, які погрожували головним особам в країні, ну все-таки маємо говорити, що, мабуть, Шойгу це дуже важлива особа, і вони можуть нібито перебувати на території Білорусі, почувати себе безпечно. Це дивно, здається. Добре, я впевнений, що ви бачили цю інформацію про те, що от зараз багато чого буде залежати від того, а чи справді Путін позбудеться Шойгу та Герасимова. Навіть казали, що оцей Дюмін, так, губернатор, колишній охоронець Путіна, який що там врятував його від ведмедя, здається, що він може зайняти цю позицію. Чи справді це якийсь маркер? Чи справді це маркер того, що щось може змінитися і на якісь поступки Путін був змушений піти, ми не знаємо внаслідок яких домовленостей? Я думаю, що ми коментуємо з вами інформацію, яка не має ніяких реальних підтверджень, окрім якихось новин з анонімних телеграм-каналів. Вони в моїх правилах її коментувати. Окей, окей, добре. Той заколот, те, що це сталося так швидко, так, пам'ятаємо, що 23-го ввечері Пригожин заговорив, що тут був удар по його табору, і вже 24-го, бац, вони нібито контролюють військові об'єкти Ростова та Воронежа. Чи це вам говорить про те, що російська армія була готова його підтримувати, чи вода та продукт, які приносили вагнерівцям в Ростові. Чи це про щось свідчить? Що вам це говорить про російське суспільство та армію, зокрема? Ну, по-перше, більша частина армії знаходиться на фронті. По-друге, я думаю, що цей заколот ретельно готувався місяцями. Це неможливо зробити за 24 години. Я думаю, що Пригожин довго готувався до такого зіткнення, а от якраз рішення про те, що треба підписувати контракти з Міністерством оборони і підтримка цього рішення Путіна, це був маркером для його виступу.
Проросійське суспільство ми прекрасно розуміємо, те, що я кажу, що в принципі створення на підґрунтя для фашизації цього суспільства, ставлення до Пригожина, говорить про те, що будь-який марш на Рим, справжній, якщо порівняти з маршем на Рим Беніто Муссоліні, може торжествувати, і ми в результаті отримуємо набагато більш небезпечну і агресивну Росію, як порівняння з тією Росією, з якою ми поруч знаходимося сьогодні. Це буде Росія ідеологічних фашистів і кримінальників, а не Росія чекістів. І ця Росія буде загрожувати існуванню України і її стабільності в тисячу разів більше, ніж сучасна. Так. І от, знаєте, ми ж бачили, що саме російська пропаганда, вона робить все для того, щоб в телевізорі так не з'являлося ніяких військових героїв. Тобто, оцих, я не знаю, генералів, полковників, сержантів, там немає сержантів, але не про те, що от немає оцих військових героїв. От він, значить, бореться дуже успішно з укрофашистами, подивіться, от його ім'я, от запам'ятайте це ім'я. Але вони створили отаку фігуру з Пригожина, його навіть в якийсь момент і почали показувати на центральних каналах, і всі ці пропагандисти почали про нього говорити. Чи це означає, що позбувшись Вагнера, так, нейтралізувавши цю силу, що Путін, Кремль позбавляє себе ризиків того, що може хтось повстати з регулярною армією РФ? Я не бачу ніяких підстав для того, щоб вважати, що може хтось повстати з регулярної армії РФ на сьогоднішній день. Армія – це все ж таки абсолютно чітка вертикаль. Однак, що я дійсно бачу, це те, що самі політичні настрої, вони такі, про які я кажу. Що російське суспільство стрімко радикалізується, і що всі ці популістські гасла, бий багатих, вони всі грабіжники і корупціонери. Я вам скажу, Олексій, що вони насправді всі грабіжники і корупціонери. Все це може призвести до торжества справжнього фашизму. Як ви гадаєте, ви пам'ятаєте той момент, коли українські дрони, ми не знаємо, можливо, українські дрони, що вони атакували Рублівку, так, оцей такий дуже заможний передмістя Москви. Чи варто нам з нашого боку, з боку України, розігрувати цю карту, що от давайте всі ваші проблеми, шановні росіяни, там, чи ви бачите, що ми вже це робимо? Я думаю, що це ж не питання російсько-української війни, це питання внутрішнього стану українського суспільства, російського суспільства. Так що це не питання в тому, що ми там будемо розігрувати чи не розігрувати, а питання в тому, наскільки російське суспільство готове до такого режиму. І, до речі, чи не перетвориться на очільника такого режиму сам Путін, просто з іншим оточенням, це теж може бути. Але, здається, ми не бачимо того, що він готовий змінювати своє оточення. Це також пояснюють тим, що просто у тому віці і у тому статусі, в якому він знаходиться, йому краще перевірені люди, можливо, неефективні, ніж якісь нові, від яких можуть бути ризики. Що він ніколи не змінював оточення під примусом. Якщо ви хочете якусь людину зберегти на посаді, ви маєте тиснути на Путіна і кричати, що її потрібно зняти з посади. І тому тоді ця людина може бути впевнена, що вона ще кілька років пробуде на посаді. У Путіна це політичний стиль. Ніколи не відмовлятися від жодної людини, голову якої від нього хто завгодно вимагає. Вагнер, суспільство, громадська думка, іноземні партнери, будь-які докази – ні. Рішення може приймати сам Путін. Це закон. І плюс таким чином, мабуть, він забезпечує лояльність. Якщо ця людина все одно буде залишатися в оточенні, займати якусь важливу посаду, вона буде, мабуть, дуже лояльна до нього. Є ще запитання. Ми побачили так, як активізувалися певні сили під час оцього недозаколоту, так, путчу Пригожина. Звернення було з боку білоруської опозиції до білоруських військових, що треба нарешті брати владу в свої руки і боротися з режимом Лукашенка. Це також підтримали полк Калиновського, це також частина опозиції. З боку навіть чеченців, так, ми говоримо про такий чеченський рух «Єдина сила», вони також зверталися до тих, хто за борців за незалежну Ічкерію. Як ви гадаєте, а чи були там шанси? Звичайно, ні. Це завжди так буває, коли є момент нестабільності. Здається, що ти цим моментом можеш скористуватися. Але коли цей момент продовжується буквально кілька годин, то це все залишається просто в історії, як твоє бажання використати ситуацію. Нічого поганого в тому, що вони там робили свої звернення, немає, як і в тому, що вони не мали ніякого шансу ці звернення втілити в життя. А от коли ви спостерігали так за тим, що відбувалося 24 лютого, то на що ви очікували? Ми пам'ятаємо, що багато хто казав, дивіться, точно Пригожин програє, точно зможе репресивний режим його знищити, його і його найманців, але все одно будуть такі тектонічні зміни. То на що ви очікували, коли слідкували за цією такою Санта-Барбарою?
Я очікував на поразку Пригожина, але просто не знав, як вона буде виглядати. Тому що я вважав, що з тією силою, яка є у розпорядженні Пригожина, і в тому, що він не зміг захопити заручники Шойгу і Герасимова, на що він розраховував на самому початку, він навряд чи зможе реалізувати свої амбіції. Я просто думав, що це може призвести до більш серйозних, я би сказав, зіткнень. В поході до Москви. Я не думав, що Пригожин ось так розвернеться і піде собі у зворотній бік. Але те, що нічого з цього серйозного не буде, в цьому я був впевнений практично з перших хвилинки, як я про це дізнався. Як ви гадаєте, а от той факт, що були вбиті російські військові, були збиті гелікоптери, літак і так далі, і зараз закривають кримінальні справи і проти Пригожина, і проти, здається, вагнерівців, це все з'їсть російське суспільство? Тобто воно вже знаходиться на тому рівні, ну як це сказати, критичного мислення, що в принципі можна навіть про це забути? Ну, по-перше, хто вам сказав, що російське суспільство підтримує пілотів, а не вагнерівців? Ще раз, я ж питаю. Ви ж бачите, як ставляться до Пригожина. А по-друге, хто вам сказав, що закриють кримінальну справу? Ви вірите у слово Путіна чи що? Ні-ні, це перевіряли, до речі, російські журналісти, незалежні, вони там з якимись сенаторами спілкувалися, і от ті всі відповідають, ну, не знаємо, здається, закрили, але, ну... Одні говорять, закрили, інші говорять, не закрили, нічого не знають ці сенатори. І потім, слухайте, у Росії кримінальну справу можна як закрити, так і відкрити. По вновь відкрившимся обстоятельствам. Так, бачимо. Ну, от зараз того ж самого Навального знову так, що там в нього екстремізм, йому шиють. Да, може бути просто без всякої кримінальної справи, послали на передову, вистрілили в спину, ось вам і вся кримінальна справа. Теж ось якраз я хочу запитати у вас про Пригожина. Ну, взагалі-то така публічна страта Пригожина, мабуть би, продемонструвала силу режиму господи Лукашенка Путіна. Чи ви очікуєте на, ну, от якесь майбутнє Пригожина, в сенсі... Я про це, чесно кажучи, не думаю. Як ви знаєте, я завжди вам казав в усіх ефірах, що ви гіпертрофуєте фігуру Пригожина, що вона не має ніякого самостійного значення. Ви продовжуєте цим займатися, і це зараз виглядає набагато більш обґрунтованим на тлі цього бунту невдалого. Але, як бачите, нічого з Пригожина серйозного не виходить. Ну, знаєте, мені здається, тут ще цікавий момент. Ми ж побачили, що зараз Пригожина звинувачують у такій зраді його власні люди. Оті самі, оцей його так званий електорат, ми не можемо називати його електоратом, тому що він не казав, що він буде якимось політиком, але все одно йому не довіряють його власні люди. Кажуть, що ж ти так нас зрадив. Тобто, чи це означає, що він, ну, просто залишається дуже багатою людиною, яка може поїхати в Африку, але втратила авторитет навіть своїх найманців? А яке це має значення? Дуже велике, тому що це означає, чи він може використовувати цих людей далі, і чи може бути загрозою. Хто вам сказав, що в Африці тепер буде Вагнер? Ви ж бачите, що командирів Вагнера вчора заарештовували в Сирії. Ну, завтра їх заарештують у Африці. Чи примусять підписати контракти з Міністерством оборони, вони стануть звичайними офіцерами ГРУ, якими вони і раніше були. І на цьому закінчиться вся історія з Вагнером. Навіщо там Пригожин? Це не його люди, я вам ще раз кажу. Це люди ГРУ. Ну, була там вивіска. Ну, як в радянський час, була вивіска на магазині молоко, але зараз напишуть сир. Так, розумію, про що ви. Більше того, сам Путін зробив таку сенсаційну заяву, що дивіться, ми ж завжди їх фінансували, скільки там 80 мільярдів рублів на них витратили от тільки за останній час. Ну, так я вам про це і кажу, це ніяка не приватна компанія. Що це за приватна компанія, яка фінансується державою? Якась дивна приватна компанія, правда? Але в Росії все так. Там є приватне телебачення, яке фінансується державою. Тепер виявляється, є приватні найманці, які фінансуються державою. Це при тому, помітьте, що згідно з російським законодавством, взагалі приватні воєнні компанії, найманці, це вже ж заборонено законом. Так, це правда. Слухайте, ну от... Як їх тоді фінансували? Через яку статтю державного бюджету? Ну, от спілкуючись з тими журналістами, які давно досліджують біографію Пригожина, так, то там дуже багато цікавого. Ну, спочатку він спростовував, що щось таке існує. Ну, а по-друге, так, навіть говорили, що це просто є якась, знаєте, тумбочка, з якої кеш можна діставати оці 80 мільярдів рублів, чи скільки там мільярдів, і от таким чином фінансувати. Пане Віталію, є ще одна історія з нашим сусідом, але тепер з Білоруссю. Ми бачимо, що туди, здається, все-таки пересувають тактичну ядерну зброю. Ми
розуміємо, що, мабуть, той самий Лукашенко та Путін хочуть використовувати її як важіль, щоб з ними ще більше говорили. Лукашенко точно впевнений, що це буде таким важливим предметом для обговорення, і він щось зможе собі обміняти. Як ви гадаєте, а от якою має бути реакція Заходу на те, на це пересування тактичної ядерної зброї в Білорусь? Ніякої. Ви бачите, Захід особливо на це не реагує, тому що абсолютно ясно, що немає ніякого значення, де знаходиться російська ядерна зброя – в Білорусі чи в самій Росії, в Білгородській області чи в умовній Могилівській. І є чітке розуміння, що відповідальним за використання тактичної ядерної зброї є президент Російської Федерації. Ядерну зброю не можна використати без кодів, які знаходяться у цій самій знамениті валісті, якою володіє тільки Володимир Путін. А де буде знаходитися ця історія? Розумієте, у вас є сейф, в ньому є гроші, вони ваші, у вас є ключ. Ну ви можете цей сейф з грішми в якомусь банку переховувати і діамантами, як це люблять всі ці кримінальні злочинці, в якомусь банку переховувати неподалік від вашого дому, а можете відвезти в інше місто. А можете в іншу країну його відвезти, якщо, звичайно, вас не затримують на кордоні і не запитають, що це ви перевозите. Ну, очевидно, що ядерну зброю якось не затримують на російсько-білоруському кордоні. Але це все одно залишиться ваш сейф з вашим ключом. І якщо не можна від ваших ключ, без вашого ключа, без вашого коду використати ці гроші, вони будуть використані, то це, очевидно, ваша компетенція, правда? Так, це цікаво, при тому, що сам Лукашенко намагається постійно говорити про те, що ні, це я контролюю. Ну, зрозуміло, чому йому це потрібно, але все одно ми все-таки очікуємо від наших західних партнерів, ну, хоча б санкції. І багато хто говорить про те, що дзеркальних санкцій, як у Росії, немає щодо Білорусі, і, звичайно, Росія використовує це, Білорусь. Це абсолютно інше питання, але ви чули, що це рішення Росії, воно навіть не порушує навіть існуючих угод щодо нерозповсюдження ядерної зброї, так що навряд чи буде хтось щось серйозно робити у зв'язку з цим фактом. Так, в Білорусі вони ж змінили конституцію, це відбулося ще до повномасштабного вторгнення. Ну і сам Лукашенко багато років казав, що ну дуже прикро, що ми відмовилися від ядерної зброї. Пане Віталій, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Віталій Портников, публіцист, політолог, був з нами на зв'язку.